Всі дорога скорбя, це родина, дорогі представники нашої української влади. Сьогодні ми зібралися тут, в цьому храмі Матері Божої Милостивої Помочі, щоб спільно помолитись за наших героїв, які віддали то, що найдорожче своє життя. За нас, за Україну, щоб Україна була. Каже Святе Письмо, що дуже корисна, дуже пожиточна молитва за померлих. А каже Господь, де є двоє, троє, там я є між ними. Боже мій, сьогодні між нами Ісус. Він теж молиться, бо каже Ісус, немає більшої любові, як віддати своє життя за друзів, віддати своє життя за Україну. Читаємо в Святому Письмі, коли на Ізраїль напали вороги, забороняли їм визнавати свою віру в Бога, заставляли їх поклонятися ідолам. Багато людей пішло на смерть, на муки, а не зрікали свої віри. Тоді брати Маковейські організували визвольну боротьбу, щоб визволити свій народ з тої неволі, з того полону. І вони здобули перемогу. В кінці битви вони зібрали ту дорогоцінності, гроші, золото, і принести в Єрусалимську святиню, щоб там священники молились за тих, які полягли на полі бою. Подібно, і ми молимося теж, і віримо, що через наші молитви Господь Бог забере їхні душі до неба, де немає ні болізні, ні зітхання, але життя безконечне. Слава Ісусу Христу!